Праворадикали проти правозахисників. Неприємна подія сталася під час фестивалю «Докудейс», в рамках якого проходила лекція правозахисників. До приміщення увірвалось за два десятки агресивно налаштованих праворадикалів та намагались зірвати дійство. Цього разу порушників правопорядку заспокоїла поліція, але така реакція від правоохоронців буває не завжди. Частіше, кажуть фахівці, під час аналогічних сутичок поліцейські наче навмисно заплющують очі. Праворадикали та правозахисники знову опинилися під одним дахом. Щоправда, мирним сусідством це назвати складно. 20 агресивно налаштованих молодиків намагалися зірвати правозахисну дискусію на фестивалі «Докудейс» за класикою жанру. Тема обговорення і торкалась поширення ультраправих рухів в Україні. Експерти хотіли проаналізувати, як саме це поширення відобразиться на правах людини, зокрема на правах жінок і ЛГБТ, але їм намагалися завадити. Ми візьмемо руки зброю. І не будемо приходити та зривати ці збіговиська просто промовами. Ми будемо по вас стріляти. Ні, Оксана. Якщо ви нас не почуєте, ми звідси не вийдемо. Організатори заходу розводять руками, мовляв, вже не знають, що й робити. Радикали немов ходять за ними по п'ятах. Це дуже гарна ілюстрація того, яким чином ультраправі намагаються вирішувати питання свого позиціонування. Спочатку 8 березня, потім супроводження так звано судді Олени Шевченко, потім намагання зірвати взагалі дискусію щодо розповсюдження ультраправих рухів. Напевно, молодикам і цього виявилося замало. Тож дісталося на горіхи безпосередньому відвідувачу фестивалю, журналісту Іллі Романенку. Це сталося за кілька кроків від місця, де проводили дискусію. За словами чоловіка, його начебто вели до метро. Потім напали зі спини, залили обличчя перцем і мовчки били по нирках. Правозахисники занепокоєні, мовляв, подібні історії демонструють одне. В Україні існують проблеми з вираженням поглядів. Якщо раніше праворадикальні організації влаштовували акції, але не зривали їх, то зараз вже низка акцій було зірвано. Тут я бачу недопрацювання поліції, безумовно. Те, що праворадикали останнім часом, так би мовити, розпустилися, помітили навіть представники місії ООН з прав людини в Україні. Кажуть, все частіше бачать подібні випадки агресії. Втім, більше за все занепокоєні реакцією держави. Physical attacks. Не вживають дій для запобігання фізичної агресії з боку праворадикальних, екстремістських груп, які нападають, травмують осіб, які належать до груп меншин і висловлюють альтернативні думки. Наприклад, у Києві під час «Докудейс», попри зіпсований настрій, захід таки відбувся. Поліції вдалося відтіснити молодиків. Втім, експерти кажуть, якби подібне трапилося не у столиці, а в іншому українському місті, реакція від поліції була б зовсім іншою. Там це не вважається проблемою. Як правило, поліція або закриває очі. Крізь усе в регіонах більший вплив цих правих організацій, поліція дійсно в якійсь мірі боїться, що якісь насильницькі дії з її боку, наприклад, затримання, там локалізація якоїсь великої групи людей призведе до ескалації насилля, підуть в рух спецзасоби, а можливо навіть холодна зброя. За прикладом, далеко ходити не потрібно. У Харкові група радикалів зірвали лекцію про ЛГБТ-рух. 15 чоловіків спортивної статури увійшли в місцеву книгарню та перервали лекцію спікера. Без поліції справа не обійшлася, щоправда, за словами організаторів, замість підтримки полісмена запропонували всім покинути приміщення, аби не провокувати опонентів і не створювати конфліктів. Вони тільки приїхали і, скажімо так, нічого не робили, дали тільки такий коментар, що вам треба покинути приміщення, бо захід зірвано і виключити собі для безпеки таксі. З іншого боку, експерти зазначають, в нашій країні радикально налаштованих молодиків просто немає. Якщо люди протестують, то в них є на те причини, є своя правда. У нас немає ніякого жодного радикалізму в країні, немає. І не треба плутати протести з радикалізмом. Радикалізм – це якби от зараз палали там офіси ЛГБТ. Оце був би вже радикалізм. В Україні, як бачите, його не існує і не буває. Тому вони спеціально це роздувають для того, певно, щоб ворогів дискредитувати. Втім, експерти додають, закривати очі на подібні прояви протестів все одно не можна. Аби правоохоронці не були толерантними до таких дій активістів, випадків було б менше. Адже вчинок людей, які намагалися зірвати фестиваль, підпадає під кримінальну статтю «Хуліганство». Всіх їх потрібно було, по-перше,
по процедурі, відповідно, задокументувати кожного з них і, відповідно, внести в єдиний реєстр досудових розслідувань цю кримінальну справу, де вони всі були фігурантами. І ми взялися доводити, що вони мали б понести належне покарання, щоб вони потім думали, що це дії злочинні, за які треба нести відповідальність. Цього не відбулося в цей раз. Існує і інша думка. Як би себе правоохоронці не поводили з активістами, це все вторинне. Конфліктні ситуації потрібно попереджати. Україна, мені здається, вона ще перебуває в такому стані, коли діяти по охороні громадського порядку треба надзвичайно обережно. І краще не діяти під час вже проведення якихось акцій з порушенням громадського порядку, а проводити певну профілактичну роботу, тобто напередодні заходів, спілкуватися з організаторами таких масових заходів, як це раніше було в управліннях внутрішньої політики при держадміністраціях місцевих. В Конституції чітко прописано, кожному гарантується право на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів. Тож, в ідеалі українці повинні почувати себе вільно, не боючись, що за свої переконання чи слова отримують по голові. Тим паче, забезпечення прав і свобод людини – головний обов'язок держави. Якщо і надалі правозахисники будуть страждати через свою діяльність, то вона просто ризикує сховатися за синцями. І тоді ми ніколи не отримаємо демократичне суспільство, яке лише починає формуватися. Тут більше проблема з постфактом, з тим, як притягають до відповідальності активістів, які там нападають, обливають фарбою або б'ють. Тобто у нас, як правило, припиняють правопорушення, а цьому всі розходяться. Хоча по факту це хуліганські дії, де можна притягати як мінімум до відповідальності за дрібне хуліганство, просто затримати людину, 3 години склали протокол, відвезли в суд, суд оштрафував або навіть адмінарешту 15 діб застосував. Якби були пара груп з 10-15 людей декілька разів отак затримана і притягнута до відповідальності, я думаю, що настрої в правих рухах були б зовсім інші.